Вітаю, друзі! Сподіваюсь, ви готові сьогодні натхненно і наполегливо працювати. Тоді увага! Перед вами цікаві речі. Тут і пакувальна плівка, і ємність для побутових хімікатів, шматок водопровідної труби, і навіть штатив для пробірок. Давайте поміркуємо, що об'єднує всі ці предмети. Правильно! Всі вони зроблені з одного матеріалу. Він настільки поширений у нашому повсякденному житті, що його назва часто не асоціюється з хімією, скоріше з продуктовим магазином. Так, йдеться про поліетиленові пакети. І ви абсолютно правильно здогадались, що тема нашого уроку – поліетилен. Щоб з'ясувати склад і будову поліетилену, спочатку розберемо його назву. З лінгвістичного погляду, з грецької «полі» означає «багато». А з етиленом ми познайомились декілька уроків тому. Отже, багато етилену. Ви знаєте, що для етилену характерні реакції приєднання. А що, якщо приєднувати нічого? Тоді молекули етилену починають сполучатись одна з одною. При певній температурі та тиску подвійний зв'язок у молекулах етилену руйнується. А утворені частинки починають сполучатись між собою. Утворюється велика молекула – макромолекула, яка складається з однакових ланок етилену. Кількість таких ланок в одній молекулі може досягати десятків тисяч штук. Процес послідовного сполучення молекул низькомолекулярної речовини з утворенням високомолекулярної називають полімеризацією. Продукт такої реакції – полімер. Отже, поліетилен належить до полімерів. Він складається з великої кількості однакових груп CH2CH2. Запишемо схему реакції полімеризації етилену. N-CH2CH2 за температури, тиску і каталізатора перетворюється у CH2CH2 N разів. Вихідну речовину реакції полімеризації називають мономером. Мономер цієї реакції – етилен. Звісно, що під час синтезу поліетилену утворюються молекули різної довжини. Вони характеризуються значенням N, що має назву ступінь полімеризації. Давайте тепер поговоримо про властивості поліетилену. Це біла, тверда за нормальних умов речовина, без запаху, нерозчинна у воді, легша за воду. У залежності від умов синтезу, температури, тиску, каталізатора, добувають молекули поліетилену різні за довжиною. Тому зразки поліетилену, з якими ви стикаєтеся в побуті, плавляться не за чіткої температури, а в певному інтервалі температур, трохи вищому за 100 градусів за Цельсієм. Щодо хімічних властивостей, то поліетилен не реагує з водою, розчинами лугів і кислот. Він стійкий до дії багатьох органічних речовин. Ви, певно, помітили, що властивості поліетилену сильно відрізняються від властивостей етилену. Річ у тім, що більшість реакцій за участю етилену зумовлені саме наявністю подвійного зв'язку між атомами карбону в його молекулі. У поліетилену цього зв'язку немає, тож за властивостями він більше нагадує насичений вуглеводень із великим карбоновим ланцюгом. Поліетилен, як і більшість органічних речовин, горить на повітрі. Давайте поміркуємо.
Така хімічна інертність поліетилену є корисною чи шкідливою? Із погляду застосування поліетилену, такі властивості є дуже хорошими, адже стійкість до речовин навколишнього середовища й зумовила широке використання поліетилену. Поліетиленові труби для води не іржавіють, а резервуари для води з поліетилену легкі і міцні. Пакувальна поліетиленова плівка не промокає, не пропускає запахів. Термоізоляційні властивості дозволяють її використовувати замість скла, наприклад, у технічних приміщеннях, теплицях. Розбавлені розчини кислот і лугів у лабораторії зручно зберігати в поліетиленовій тарі. Чудові діелектричні властивості зумовлюють використання поліетилену як ізоляційного матеріалу. Також із поліетиленом працюють і сучасні 3D-принтери, виготовляючи деталі різних механізмів, товари медичного призначення та інше. Але щойно поліетиленовий виріб виконав своє основне призначення, починаються проблеми. Адже викинутий поліетиленовий пакет продовжує бути стійким до речовин навколишнього середовища. А значить, може знаходитись у ґрунті чи воді сотні років. А якщо таких пакетів тисячі, сотні тисяч, мільярди, трильйони, усе це завдає непоправної шкоди екології нашої планети. Саме ті властивості, за якими щойно хвалили поліетилен, стають загрозою безпечного існування на земній кулі. Що ж робити? Повністю відмовитись від поліетилену не вийде, але потрібно зробити два важливих кроки. Ці кроки треба зробити не урядом і президентом, а нам з вами. Крок перший – розумне споживання. Не треба на касі брати для пакета з молоком ще 3 пакетики з поліетилену. Узагалі до магазину краще ходити зі своєю полотняною багаторазовою торбинкою. Зрозуміло, що оселедець у неї не загорнеш, але фрукти, хліб та багато чого іншого можна класти і без додаткового пакета майки, навіть якщо він безкоштовний. Уникайте використання пластикового одноразового посуду. Краще користуйтесь паперовим. Будьте екологічно свідомими громадянами України. Другий крок – сортування сміття. Навіть не допускайте думки, що поліетиленовий пакет можна просто викинути на узбіччя. Це не просто вияв невихованості. Це вороже ставлення до людей, до природи, зрештою до самого себе. Пам'ятайте, що сучасні технології дозволяють переробляти поліетилен і використовувати вироби з нього повторно. Зверніть увагу, що поліетиленові вироби маркують так. Трикутник із стрілок, у якому знаходяться цифри 0,2 або 0,4, та літери HDPE або LDPE. Шукайте контейнери для пластику та викидайте поліетиленове сміття тільки в спеціально відведені для цього ємності. Пам'ятайте, що найбільшим розумом є суперсучасна технологія, а найбільшою мудрістю – раціональне її використання. Отже, підсумуємо. Сполуки, молекули яких складаються з великої кількості однакових груп атомів, називаються полімерами. Найвідоміший полімер – поліетилен. Його отримують полімеризацією етилену. Поліетилен – стійкий до речовин навколишнього середовища, що зумовлює широкий спектр його використання. Стійкість до речовин навколишнього середовища також породжує екологічні проблеми, пов'язані з поліетиленом. Сучасні вироби з поліетилену містять спеціальні речовини, що прискорюють розклад поліетилену. Але головним фактором збереження екосистеми є свідоме використання поліетилену. Давайте і ми використаємо отримані хімічні знання та збережемо нашу планету зеленою і квітучою. До зустрічі на наступному уроці!